Телеканал «Репортер» на зв'язку. Універсальна дівчина взагалі, Катерина Санченко. Волонтер, журналіст, людина, яка робить корисні справи, корисні речі. Отже, Катерина, будь ласка, опиши свої кілька останніх днів. Я можу описати свої кілька останніх хвилин. В мене вбили знайомого. Я, на жаль, це дуже страшна річ. Відчуття тобі висловляю. Ми живемо під час війни. Він був актором. Просто я взагалі в мирний час була креативною директоркою. Ми багато співпрацювали з сценаристами, з акторами, з різними людьми, які робили круті речі, відеопроекти різні. Щойно побачив новину про це. Так, і просто дуже багато моїх знайомих зараз на війні. Хтось ЗСУ, хтось в територіальній обороні. І, власне, сьогодні я втратила першу людину з такого кола, людей, з якими працювала. Тож так, але це важко. Ти в собі знаходиш сили, щоб допомагати людям, які йдуть, я не кажу слово тікають, це не добре слово, вони йдуть, у них є на це причини. Які хочуть бути в безпеці. І так, це зрозуміло. Отже, як саме ти допомагаєш, як саме ти координуєш дії наших співгромадян? Я зараз тобі все поясню, так. Я зрозуміла твоє питання, правда. Так. Ну дивись, знаходити в собі сили зараз не важко, бо, власне, найважче, що можна робити, це просто сидіти рівно. Бо це просто ти обрікаєш себе на те, щоб перевіряти новини кожні 3 хвилини і тільки нервувати. Власне, коли ти хоч щось робиш, ти розумієш, що ти можеш якось допомагати своїй країні, як навіть якщо ти не можеш допомагати хлопцям на передовій, то ти хочеш, дбаєш про їх дітей, про їх жінок, і це трохи від цього стає легше. Що я роблю? В нас є волонтерський центр в місті, де я наразі знаходжуся. Це Ополе, це місто, де я вчилася в університеті колись. Власне, я не думала, що так сюди повернуся. Але я тут знаю багато людей, тому я швидко знайшла собі місце в волонтерському центрі і наразі відповідаю за комунікацію, за фіксацію роботи волонтерського центру. Ну, як це? Ну, які є завдання, такі роблю. В мене досить така активна Facebook-сторінка, тому я координую людей між собою через Facebook. Дуже багато запитань приходить кожного дня, десятки людей пишуть, питаються, власне, навіть, дуже різні речі питають. Хтось питає такі штуки, як, наприклад, як я можу купити квиток на літак для своєї там доньки, вона з Варшави хоче полетіти до Амстердаму там чи десь, де є родичі. І люди таке питають, бо вони просто в шоку зараз. Це дуже просте питання. Я просто надсилаю там посилання на якийсь сервіс, де можна купити квитки. А іноді питаються, як перевезти з України, наприклад, з Києва чи з місця, де там, наприклад, вже бойові дії, тяжко хвору бабцю, бо вона їде, наприклад, вже на машині швидкої, як її зустріти на території Польщі. Хтось питається про онкохворих, як вони себе будуть почувати тут на терені польської держави і які клініки взагалі можуть приймати. Тобто вирішую дуже багато різних питань. Мені пощастило, бо я маю наразі на зв'язку багато волонтерів, які займаються організацією просто побуту тут українців, тому знаю, де шукати відповіді. Це наразі така найбільша моя частка з того, що я роблю кожного дня. Тому в мене дуже швидко сідає телефон, батарея. А ще я, наприклад, вчора їздила разом з поляками, з польськими волонтерами до кордону, і ми займалися сортуванням гуманітарної допомоги там на одному складі, і ще я була перекладачем. Бо люди, взагалі, мені здається, не так вже й важко зрозуміти польську мову, якщо ти, наприклад, знаєш українську, але я повторюю, що люди в шоці. І зараз, коли вони вже перетинають кордон і чують зрозумілу мову, так, то їм просто легше навіть довіряти, бо вони, люди, насправді, вони в таких кризових емоційних станах часто, і потрібно, щоб поряд була людина, яка розмовляє тою мовою, якою вони звикли. Ось.
Ну, то що я роблю? Ну, ще роблю фотографії, бо я фотограф і намагаюся їх розсилати по засобах масової інформації. Роблю про щось таке добре, як підтримуємо тут один одного, які люди мені зустрічаються, як хлопці повертаються з Польщі в Україну, щоб воювати, як поляки допомагають, бо я розумію, що насправді добрих новин дуже бракує в Україні, а вони тут є. Катерина, таке питання, скажи, різні люди прямують в бік польського кордону, чи траплялися такі, які їдуть, ну, в нікуди? Їх мета тільки... Так, ось, дуже багато. У них немає незнайомих, вони не розуміють, де шукати зв'язок хоч якийсь. Як ти спілкуєшся, може, якісь пару прикладів таких? Ну, є дуже проста схема зараз, вона вже досить відпрацьована в Польщі. Кожен українець від польської держави наразі і взагалі від Унії Європейської, від Євросоюзу має право на житло, має право на харчування, має право на базове медичне страхування. Тож, навіть якщо людина не знає, куди вона їде, її зустрінуть по перетину кордону волонтери, і вони мають якось зорганізувати людей, по-перше, якщо, наприклад, немає одразу транспорту до якогось міста, населеного пункту більшого, то вони спочатку тримають людей в таких обігріваємих таких наметах, їх дуже багато в Польщі, і це нормально, там пропонують чай, каву, гарячу їжу, якісь, може, солодощі, щоб швидко отримати енергію. От, після цього люди чекають там на свій транспорт, або він одразу є, і їдуть до таких до центрів, де вже зорганізовано, якось так розподіляють людей. Там треба заповнити серед волонтерів таку дуже коротку анкету, де треба написати номер документу, ваш номер телефона, який є, ну, щоб був зв'язок, ім'я, прізвище, коли перетнули кордон, поставити підпис, дату і все. Ось, це дуже коротка анкета, вона взагалі не є там якоюсь, не знаю, заявою на те, щоб вас оформити в статус біженця, бо статус біженця не оформлюють наразі і не будуть, скоріш за все. Це просто для того, щоб офіційні працівники різних адміністрацій знали, якщо, де вас шукати. Після цього волонтери розподіляють людей по соціальному житлу. Його надають офіційно від воєводств. Воєводство – це як в нас області. І розсіляють людей, ну, наприклад, по якихось готелях, по санаторіях, по студентських гуртожитках, хто де. Ось, але житло є, людей годують 3 рази на день. От, і зараз ще Польща, так як нас дуже багато тут, і Польща намагається знаходити якісь нові варіанти, щоб всім всього вистачило, вони будуть платити полякам. Я не можу зараз сказати точно, яку суму, там не дуже велику, але цього має вистачити, щоб утримувати одну людину кожного дня. Мені здається, це около 40 злотих, мені здається, це десь на 7 потрібно помножити з попередніми. Ну, так, 7,1 і взагалі, ну, около 10 євро. Якщо люди беруть до себе людей додатково з України. Ну, це така інформація наразі не перевірена, я десь її чула в соціальних мережах, але, ну, це можливо, Польща може так робити, мені здається. Ось, ну, тому так, якщо людина їде не знає куди, ну, вона все одно їде і все одно тут буде прихисток. І я таких людей багато зустрічала, і найчастіше це саме мами з дітьми. Тобто некоректно говорити про цих людей, що вони біженці. Ну, дуже багато такий термін гуляє. Розумієш, біженці – це офіційний статус. Офіційного статусу біженця тут ніхто не дає. Але я наразі не знаю, як замінити це слово, бо, наприклад, говорити українці, що тікають від війни, це дуже довго. Так, це теж. Це про те, що ти теж розумієш. Ти, ну, тиждень плюс-мінус у Польщі. Звичайно, Опола – це не вся Польща. Але і те, що я чую, і те, що я бачу, ну, відверто, поки що дружньо відноситься Польща до нашої біди, до нашої трагедії. І гуманітарна катастрофа, яка вже є, і ми не можемо, на жаль, заплющувати очі. Кожна війна, яка триває на території будь-якої країни, вона несе з собою таку гуманітарну катастрофу. За твоїми спостеріганнями, згодом не прийде до поляків таке питання, ну, можливо, ми більше не будемо там приймати, у нас вже немає місця, і ми не знаємо, що робити. Дивись,
Я маю що тобі сказати, я не так можу тобі сказати це точно, бо ніхто з нас не знає, так, що буде далі. Це спостерігання, лише спостерігання. Але за моїм спостеріганням, це питання українських біженців, воно не вирішується лише Польщею. Звісно, Польща взяла на себе найбільший удар. Тут більше всього людей залишаються, бо дуже схожий менталітет. Навіть якщо нікого зі знайомих нема, то в Польщі буде просто трохи, ну, як легше себе віднайти. Більш-менш зрозуміла мова. Але питання українських біженців, воно розглядається глобально Євросоюзом, а не лише Польщею. Тому, якщо, наприклад, Польща скаже вже, ну все, більше не можу, тоді людей просто будуть відправляти далі. Далі в Німеччину, далі ще кудись там, Угорщина і так далі. Ось, тому мені здається, що ну, навіть якщо треба буде там більшість країни розсілити десь, то для всього Європейського Союзу це не буде аж така якась нереальна справа. Просто ну, в Польщі, звісно, мені здається, на всіх місць не вистачить, але наразі можу сказати, що були дуже великі черги на кордонах, просто дуже великі, а наразі вони вже менше і менше кожного дня. Тож просто люди, які хотіли виїхати, взагалі от вони вже якось так, більшість виїхала, мені здається. Ну, мені здається, що, по-перше, від'їжджали ті, куди справжня війна, як то кажуть, в лапках, спецефектами, з жертвами, на жаль, вона прийшла. Я можу сказати, що ну, в Одесі, там, хвала Богу, там, скільки там, 10-11 днів, відвертий спокій. Тобто для нас там панічно там 4 рази на день бігти там кудись там вниз для одеситів, але все відносно. Ми бачимо, що відбувається в Чернігові, в Сумах, в Харкові, в Маріуполі, на Київщині, і тому наразі, на сьогодні, на цей час ми щасливі люди, якщо ми живемо в своєму мікросвіті, але зараз ніхто так не живе. Зараз всі переживають, всіх болить за Україну взагалі. І тому, напевно, ти більш знаєш, але це все ж таки більше люди от саме з такого півдня, півночі і сходу України поки що. Не можу тобі сказати, не можу підтвердити твої слова, бо дивись, спочатку бігли з Києва дуже багато, так? Потім десь з південної частини також, бо в Миколаєві, бо в Херсоні, бо там активні бої. Частина людей біжить з Західної України, бо в них багато знайомих і їм є куди. Для них це теж логічно. І частина одеситів, наприклад, з моїх знайомих, бо я одеситка, теж евакуюються, бо розуміють, що якщо поряд з Миколаєвом вже такі активні бої йдуть, що, на жаль, скоріш за все, Одеса ну, також може її зачепити. Ну, ми не знаємо, що в голові у військового преступника Путіна, тому ми... Ми не знаємо, звісно, не знаємо, але вже люди відчувають небезпеку, і вони намагаються ну, від неї бути подалі. Це нормально, і в Одесі теж такі люди є, і це нормально. І ще таке уточнююче питання. Я знаю, що багато таких теж одеситів від'їжджало в бік Румунії та Молдови. Я чув, що ну, не всі, на жаль, громадяни України себе добре рекомендували в інших країнах. Хтось там собі дозволяв, не потрібно, я якось там вів себе. Чи трапляються такі випадки на твої? Ну, слухай, я просто, це моє не перше інтерв'ю, і я завжди чую це питання, це нормально. Я вам скажу так, по-перше, люди різні, в будь-якій країні люди різні. Це якийсь відсоток буде людей, які просто не вміють, як сказати, адекватно приймати допомогу. Ну, не вміють просто цього адекватно робити, так? Є люди, які не вміють владати зі своїм стресом. Вони просто не знають, не можуть себе поводити адекватно, бо вони в стресі в страшному. Є люди, які звикли просто по життю відчувати, що їм хтось щось винен. Це така психологічна позиція дитини. І зараз, коли є небезпека для життя, ця позиція дитини, вона ще стає ще більшою, вона ще розвивається.
вбивається. Тому я це на власні очі бачу, але не в такому разі мені ніхто, ну, нам не траплялись люди, які хотіли замість кави смузі, умовно кажучи. Так, я розумію, про що ти там, наприклад, або хамсько себе якось поводять, або хочуть більше, ніж їм можуть запропонувати. Я таких людей не зустрічала, але я тобі кажу, що я зустрічала людей, які дуже хочуть в цей складний час перекласти відповідальність за власне життя на когось. У мене було таке, що ну, відповідальність за якісь дуже прості рішення перекладали на мене комунікаційно. І я це розумію, я намагаюся спокійно відповідати, давати посилання на сервіси купівлі квитків на літаки, наприклад, ну, якісь прості речі такі. І, звісно, як відсоток таких людей є. Це нормально, це треба просто розуміти. Звісно, ворог буде використовувати такі випадки для інформаційної війни. Розказувати, що українці, вони такі хамські, вони не вміють цінувати допомогу і так далі. Але це дуже малий відсоток дуже малий. І я це знаю, бо я їжджу з поляками, я вже казала, на кордон. Ми намагаємося якось разом надавати допомогу. І навіть самі поляки кажуть, що ну, все нормально. Люди в стресі, люди плачуть, люди часом ну, дивно поводяться, дуже рідко, але більша частина людей дуже вдячна і, ну, і адекватна. Не буває в цьому світі ідеальної якоїсь, не знаю, там нації, яка вся така, як один до одного, всі адекватні, суперкультурні і вдячні. Це фантастика, це якісь, ну, не буває такого, звісно. Проте, на жаль, ми знаємо людину, яка хотіла утворити країну без армії, без національної самоідентичності, і ми бачимо, що зараз відбувається. Катерина, я дякую взагалі і за розмову, і за активну громадянську позицію, за допомогу нашим співгромадянам. Це на останнє наше інтерв'ю. Будемо тримати руку на пульсі, тому що потрібно інформувати, що відбувається. Дякую тобі і до зв'язку. Тримаємося, па.